Добрий день, мене звати Єва, але насправді Єва – це мій псевдонім, з яким я вже багато років працюю як журналістка, репортажистка і також менеджерка культури. Моє ім'я насправді Маріанна Максимова, але, власне, Єва Райська – це псевдонім, яким я підписую свої тексти. Найперше, якщо говорити про те, чим я займаюся, це, очевидно, репортажистика, це журналістика і література. В своїх репортажах я вже декілька років досліджую тему ромів, тему ідентичності ромів і свого міста, і регіону, де я мешкаю, і загалом України. І це для мене можливість постійно відкривати нові ідентичності в локальному і також більш глобальному контексті. Також разом зі своїм чоловіком Олександром, який також є митцем, декілька років тому ми заснували громадську організацію «ДРО-Арт», яка намагається створювати якісь альтернативні культурні проєкти в малому місті, в Дрогобичі, оскільки я з Дрогобича, я там народилася, я там мешкаю. Ми намагаємося створювати події культурні, мистецькі і показувати мешканцям міста і взагалі місту, що культура – це не тільки про якусь попсовість і масовість, але це також про дещо інше. Наприклад, ми вже декілька років проводимо міжнародний фестиваль джазової музики «Джаз-Без», і завдяки джазу ми показуємо також, що слухати джазову музику – це також про певну можливість розуміти, що це теж середовище, навколо якого творяться люди. Окрім того, з «ДРО-Арт» організацією ми намагаємося творити й інші мистецькі події. Наприклад, в нас був проєкт резиденції від Artis et Risk команди, і ми в час війни, в 23-му році, запрошували до себе в Дрогобич, тобто це тилове місто, художників з Харкова, місто, яке є фронтове. І це теж була можливість цієї синергії, попрацювати разом, подивитися, як змінюється мистецтво, зокрема в час війни, і що насправді це мистецтво стає вже мілітарним мистецтвом. Крім того, ми як така спільнота митців Дрогобича в час війни створили театральний спектакль, який назвали «Універсум». Це був спектакль, де ми зібрали здебільшого людей також з різних міст, зокрема Маріуполя, Харкова, Сєвєродонецька, які приїхали в час Великої війни. І в кожного з них була своя якась депресія. І цей проєкт «Універсум», театральний спектакль, допоміг всім нам також об'єднатися і створити щось, що можна було потім як продукт презентувати, показувати, але також передовсім зрозуміти себе і свою участь в тому, як змінюються контексти культури в час Великої війни. Якщо говорити, що для мене є центром Всесвіту, так? То я кожного разу, коли виходжу на свій балкон в Дрогобичі, в своїй квартирі, я бачу гори. Тобто це такий кавалок гір. І кожного разу, коли я дивлюсь на ці гори, цей маленький кавалок з-поміж різних архітектурних споруд, які є в місті, ці гори дають мені розуміння, що це мій центр Всесвіту, тому що за цими горами ще одні гори. Як писав Бруно Шульц, письменник з Дрогобича, за кожною Мексикою ще одна Мексика. І оце відчуття на своєму балконі, і бачучи цей обрій, і гори на обрію, є моїм орієнтиром і моїм центром Всесвіту.